У зв'язку із подіями, котрі вже більше 3 місяців переживає Україна, засоби масової інформації та жителі держави заговорили термінами, що характеризують нинішню ситуацію. Екстремісти, сепаратисти, фашисти, федералізація, люстрація часто лунає з вуст. При цьому люди не завжди знають значення цих слів. Тетяна Мандибура поцікавилась у пересічних херсонців, а також у правознавців, як вони розуміють сепаратизм і чим він нам загрожує. Останні події в Україні сколихнули не тільки її населення, а й світу теж. Повстання народу, боротьба за європейські стандарти життя, супротив колишньої влади, а нещодавно агресивні дії Росії викликали емоційну реакцію народу. Зазвучали голоси за об'єднання громадянського суспільства проти сепаратизму. А що означає це слово, ми поцікавилися у херсонців. Ні, по історії вчили, але забули, извините. Не припоминаємо, простите. Сепаратизм. Как направление, это как бы, не помню. Якщо молодь не поінформована, то більш зріле покоління добре розуміє ситуацію, хоча не всі. Чесно говоря, я толком не знаю. Ну, наверное, нагнетание такой обстановки, которая сейчас у нас здесь, и сепаратизм. Честное слово, не знаю. Да, по-моему, уже все знают, даже дети, что это такое. Это люди, которые живут, и идеология, работающая на раскол страны, в которой они живут. Все. Вікіпедія говорить, сепаратисти хочуть від'єднатися від частини території, де проживають, у зв'язку з релігійними або етнічними суперечками. А от як трактують цей термін правознавці, роз'яснив нам заслужений юрист України. В кримінальному законодавстві сказано, що в дії вчинені з метою зміни меж території України на порушення порядку, установи Конституції України, це будь-які дії, спрямовані на передачу частини території України під юрисдикцію іншої держави або на зменшення території України шляхом утворення на її території іншої суверенної держави. Питання про зміну території України вирішується виключно всеукраїнським референдумом, який може бути призначений тільки Верховною Радою України. І тому сьогодні ніякі, скажімо, рішення обласних центрів, вони не є легітимними. Використовуючи надуману мовну проблему, лякаючи людей агресорами із Західної України, підбурювачам вдалося вивести деяку частину жителів південно-східних областей на мітинги з протестами. Ситуацію набагато ускладнила Росія, яка практично вела війська до Криму. Як херсонці ставляться до розділу України за територіальною ознакою? Україна повинна залишатися цілою, а все остальное треба убрати просто всіх політиків наших під корню. І Яценюков, і Кличков, і Януковича всіх. І створити нове правительство. Але не так, як роблять наші такі праві сектори, всі остальні. Це все неправильно, це некрасиво. Вони, убирая одну плохую власть, создают другую, точно такую же. Мы говорим на славянском языке, и не надо разделять народы славянские на Украину, на Россию, на Белоруссию. Мы все единая нация, и это надо понимать, и это надо помнить. Вот. И тогда только мы достигнем определенного уровня в своем развитии и в совершенстве в своей, в своей стране. Только так. Я русский, я родился в Москве. Отец у меня военный, тоже русский. Вот. А живем на Украине. И мы за то, чтобы Украина была единая, неделимая. Папы уже нет, 5 лет. Но если бы папа мой знал, что Германия будет уговаривать Россию не нападать на его родину, если бы он знал, что... дети и внуки его однополчан будут воевать против его внуков и детей, он бы умер еще раз. Ніхто з херсонців, наляканих війною, не висловився за приєднання до Росії. А ми поцікавилися, яка відповідальність за сепаративні заклики. Якщо ці дії, навіть розповсюдження матеріалів із закликами, вже є сепаративними діями. А якщо це, скажімо, ще і спричиняють, те, що ми бачимо сьогодні, розпалювання етнічних конфліктів, релігійних конфліктів, то це може призводити до більш жорсткої відповідальності. Тому що відповідальність сьогодні від 3 до 5 років або позбавлення якраз волі на той же строк. Скажімо, це частина друга. А якщо ще є частина третя, які, скажімо, будуть приводити до загибелі людей, то в даному випадку тоді будуть каратися, звичайно, на срок від 7 до 12 років.
Україна – унітарна суверенна держава, котра має легітимну Верховну Раду і на території якої діють закони. Щоб змінити будь-яку їх статтю, потрібна відповідна процедура. Але сьогодні, по суті, в ній немає необхідності, бо абсолютна більшість згуртувалася навколо єдиної України.